От ви спитали, як так може бути? Так може бути тому, що Донбас взагалі регіон, який, ну, це не просто депресивний регіон, розумієте? Там настільки великий комплекс, такі грона проблем, і головніше, наприклад, тому, що там просто дика кількість абсолютно непотрібних людей. Повірте, я абсолютно свідомо про це говорю. От якщо брати навіть чисто Донецьку область, там приблизно 4 мільйони населення. Ще не менше 1,5 мільйона, там просто зайвих людей. Про що хочу сказати? Нам не треба розуміти Донбас, нам треба розуміти взагалі український національний інтерес. А Донбас треба просто використати як ресурс, який треба. Відповідно, з приводу розуміння Донбасу. Мені здається, що, ну, в мене немає зрозуміння жодного рецепту, що тут можна зробити швидко. Але найголовніше, що треба зробити в даний момент, як це там жорстоко не прозвучить, є певна категорія людей, яких треба просто вбити.